першій серії нашого циклу про найкрасивіші радіо світу ми захоплювалися італійським радіобаром Радіо Мареллі 1948 року, але сьогодні ми підемо ще далі. Уявіть собі, від 1946 до 1948 року. Італія в руїнах. Гуманітарна катастрофа, гіперінфляція, черги за хлібом. Здавалося б, країні не до розкоші. Але саме в цей момент на світ з'являється він – шедевр від Альокіо Бакіні, модель Б316. Чому в часи найбільшої бідності народжувалися об'єкти неймовірної краси? І куди ця магія зникла, коли прийшов добробут? Давайте розбиратися. Італійський дизайн того часу – це не просто меблі чи техніка. Це була форма культурної терапії. Після років диктатури та жахів війни італійці прагнули повернути собі відчуття «ла дольче віта» – солодкого життя, навіть якщо воно було лише в мріях. Радіобар був центром дому. Це був вівтар, де поєднувалися новини з усього світу, радіо та мистецтво гостинності бар. Це був символ того, що цивілізація вистояла. Подивіться на цей силует. Модель B316 від легендарного міланського бренду Альокіо Бакіні. Матеріали. Горіх високої якості, інкрустація, дзеркальні вставки всередині бару. Кожна деталь оброблена вручну. Геометрія. Це вже не важкий ар-деко 30-х, але ще й не мінімалізм 60-х. Це перехідна епоха, де панує витонченість ліній. Функціонал. Коли ви відкриваєте дверцята, перед вами постає справжня скарбниця. Кришталеві келихи, місце для вермуту. І все це інтегровано в корпус потужного радіоприймача. В технологічному плані радіоприймач та програвач платівок радіобару Альокіо Бакіні, так само як в радіобарі Радіо Мареллі, який ми розглядали минулого разу, теж не були шедевром механіки та електроніки, але вони точно не дисонували з витонченим шедевральним дизайном радіобару і досить вчасно реагували на технологічні новинки, які появились в кінці 40-х років. Так, програвач платівок тут ще досить архаїчний, здатний відтворювати тільки старі грамплатівки на 78 обертів з картриджем з металевою голкою. Проте не слід забувати, що нова технологія довгограючих платівок появилась тільки в 1948 році, коли цей радіобар уже появився на ринку. Проте фірма дуже вчасно зреагувала на іншу новинку – новий тип радіоламп з цоколем типу Рімлок, європейський аналог американських пальчикових радіоламп. Але це відео про дизайн в радіотехніці і самі красиві радіоприймачі світу, тому в технічні деталі ми заглиблюватись не будемо. Краще декілька хвилин без моїх коментів помилуйтеся дизайном цього шедевру і послухайте музику з старої грамплатівки 40-х років, потім продовжимо його огляд. Thank you.
Ви запитуєте, чому ці шедеври зникли, коли настали благополучні часи? Відповідь парадоксальна – ситість вбиває ексклюзивність. Причина перша – економічне диво та масовість. У 50-60-х роках почалося масове виробництво. Дизайн мав стати дешевшим, щоб потрапити в кожен дім. Дерево замінили на пластик, ручну роботу – на конвеєр. Причина друга – зміна способу життя. Телебачення витіснило радіо як головну розвагу вечора. Радіо перестало бути вівтарем вітальні. Причина третя – урбанізація. Квартири ставали меншими, функціональнішими. Громісткий радіобар вже не вписувався в концепцію сучасного житла. Сьогодні Альокі Батіні Б316 – це не просто антикваріат, це пам'ятник італійському духу, нагадування про те, що навіть у найтемніші часи людина прагне до світла і краси. Можливо, саме тому сьогодні ми так сумуємо за цими речами, бо в них була душа, якої так бракує сучасному мас-маркету. А як ви вважаєте, чи хотіли б ви мати такий об'єкт у сучасній квартирі, чи це вже лише музейний експонат? Пишіть у коментарях. У наступній серії ми познайомимось з дизайнерськими шедеврами інших країн Європи. І, можливо, це буде Швеція, країна з багато в чому протилежними дизайнерськими традиціями. Якщо вам сподобалось відео, з вас лайк, коментар, підписка. До зустрічі наступного тижня!